центральна вулиця селища Олександрійського, яка з 2016 року носить ім'я Павла Кравченка. Розвідник-кулеметник 57-ї бригади загинув за Україну в останні дні оборони Донецького аеропорту. Паша пішов на війну у листопаді 2014 року. Рідні були проти, адже його молодший брат вже служив на сході добровольцем. В нього були такі аргументи, що я не можу залишитися вдома осторонь, тому що мій менший брат, якому 19 років, він на війні. Як я можу сидіти вдома? Та незважаючи на умовляння мами залишитись вдома, чоловік приєднався до брата, до 57-ї бригади, але з родичем перетнулись лише раз. Ми йшли, переходили з сектору С в сектор Д, під Шуми, біля міста Горловка. Ми побачили з ним 28 грудня, а брату моєму 27 грудня було день народження, якраз йому виповнилось 30 років. І так, вийшло, що ми з ним зустрілися і переночували в місті Константинівка одну добу. 17 січня Павла направили в Донецький аеропорт. І вже за кілька днів 30-річний військовий загинув. Один з останніх, хто бачив його в живих, був Стас, товариш брата. В цей момент заїжджала колона 57-ї бригади нам на допомогу. Ну і там десь 10, штук 10 єдиниць зброні. Проїжджаю, і з одної зброні чую такий голос, як будто мене зовуть Стас. Думаю, ну показалось, може. Коли піднімаю голову, реально із люка МТЛБ, торчить голова і прям до мене, Стас. Дивлюсь, лицо знакоме, не можу зрозуміти, откуда. Коли, Паша, ти... Разом виконали одне завдання, але більше зустрітися їм не судилося. Зранку 20 січня під час вивезення поранених з аеропорту ворожа куля влучила в Пашу. Я відчула, що його немає, на цій землі. І я це так явно відчула, це було 35 минут 11. Я дуже це пам'ятаю добре. І в цей самий день я йому стала телефонувати. І його телефон не відповідав. Командир сподівався, Павло потрапив в полон. Наші бригади пішло 5 машин туди, в аеропорт. 21-22 числа я дізнаюся, що аеропорт зданий. Тоді толком ніхто нічого не знав. Тому частина бійців потрапила в полон, частина загинула. Ті, що вернулись, я питав тих, що вернулися, вони кажуть, ми ж пішли, каже, в другу сторону, а ці машини пішли в іншу сторону. Як там їх сталося, не знаю, туман був, і вони збилися просто з курсу. Шукали Павла 2 місяці. Знайшли чоловіка мертвим волонтери. Сепаратисти видали його разом з іншими 24 загиблими кіборгами. Поховали героя у квітні 2015-го. Без батька живе вже 7-й рік 12-річний син. Павла Кравченка нагородили орденом за мужність 3-го ступеня – посмертно. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СБН.